12 місяців боротьби за свободу, 52 тижні впевненої відсічі, 365 пронизаних любов'ю до рідної землі днів і стільки ж кроків до перемоги. Такий рік був у нас вперше. Він підкрався зненацька, стиснув серце сталевою рукою, перекрив кисень. Але не постав на коліна, бо це був наш рік. Рік незламності, рік непохитності, рік гідності. І ми зробимо все, аби такий рік був у нас востаннє. А поки ми продовжуємо тримати кожен свій фронт, згадаємо, з чого все почалося, та як ми вигризали з лап ворога кожен день свого життя. Я вважаю, що в Україні нема людини, яка не пам'ятає цей день. Прокинулись, як і всі, від вибухів. А далі перше питання було, що робити, як себе вести. Теплий сонячний день такий був, вже весна була практично. Ну, всі, звісно, були в розтерянності, недоумінні, що відбувається, ми не дуже розуміли. Злякався. Чутно було, як над дахом пролітали ракети. 24-го, наверное, не так страшно було. Страшно було далі, коли прийшло розуміння, що это можуть дійти і до Дніпра. Я не хочу вспоминати, тому що я їх ненавижу, тому не хочу навіть говорити їм. Я жду побіди. Ми тоді на той час у Харкові були і прокинулись не від будильника, а від тривожного дзвінка. Я була у Харкові. І я прокинулась десь, напевно, у 5 ранку від того, що моя подруга мене будила отак от і казала, що почалась війна. Я їй не вірила. Я казала, що вона з глузду з'їхала, я хочу спати. Ну, все-таки, навіть, надіялись, що так якесь недорозуміння, може бути, і запугування просто, і це от час, кілька часів, і все це закінчиться. Ну, оказалось, що це затягнулось вже аж на цілий рік. Его как будто не было. Ну, то есть, ты только помнишь 24 февраля, и год просто пролетел. Важким, незрозумілим, але мы навчилися любити і цінити кожну мить. В общем-то, я говорю всегда, слава Богу, что у нас есть жизнь, у нас здесь мир, мы можем ходить гулять, общаться. Вот, и спасибо ребятам, которые на передовой нам все это дозволяют делать, в общем-то. Важким, дуже важким. В мене загинули друзі. У нас радісним, у нас конкретно для нашої сім'ї у нас поповнення появилось. От ми на это, наверно, поэтому і держались, потому что дети, будущее наше, мы должны были это делать, мы должны были все сделать для того, чтобы для них это не было так тяжело, вот как могло было быть. Ну, а в принципе, конечно, очень, конечно, надеемся и верим, что это все скоро закончится и настанет мир, и наши дети будут намного счастливее, чем всі остальні роки, чим і був цей год. Було дуже багато болю, сліз, але потім, дивлячись на людей, які роблять, працюють для України, то з'являли сили і сильне було рік випробувань. Важким та сповненим надії, я би так сказала. Надії на перемогу.